Влаштовують ярмарки, запрошують зірок та роблять звіти. Саме так мотивують людей донатити в одному із запорізьких благодійних фондів. Його засновник Денис Довгель каже, останнім часом зібрати гроші на потреби армії стає все важче. Особливо у порівнянні з першими місяцями повномасштабного вторгнення. Через два місяці після початку військової агресії ми почали робити перші збори на автівку. На автівку ми назбирали за місяць. Це був бус, мікроавтобус. Зараз треба чекати, буває, і 2-3 місяці, щоб назбирати на щось. Дуже важко вони йдуть. Денис Довгаль каже, це пов'язано з тим, що люди втомилися, а довіра до благодійних організацій впала. Аби заохотити їх, волонтер робить відеозвіти з тим, як купує та доставляє допомогу, щоб люди побачили, куди йдуть їхні кошти. Приходиться вигадувати якісь нові, щоб людей розположити до себе. Ми залучали і актора вже, щоб він приїхав, та разом з ним ми змогли назбирати щось хлопцям. Ми тоді назбирали 67 тисяч гривень. Ми робили ярмарок, ми купили декілька призів, робили лотерею. Потім все це розіграли і всі кошти ми витратили на ЗСУ, на турнікети. Волонтер громадської організації «Добробат» Микола Грипа каже, щомісяця стабільно збирають близько 25 тисяч гривень. Розповідає, у їхній спільноті є з півсотні людей, які донатять постійно. В нашій групі просиш, донатять зразу. От вчора попросили дівчата на сітку, треба на основу сітку. Кинув за вечір 3 тисячі накидали, буквально за півтора часа. У нас група стабільна. У нас є мальчик один, я його не знаю, особисто не знаю. Він кожен місяць донатить 10 тисяч. Також, аби збирати більше донатів, Микола Грипа продає гравіровані гільзи. Каже, їх з передової надсилають військові, потім вдома шліфує та полірує і віддає гравіювати. На вирощені кошти купуємо тканину. Дівчата шьють ноші, плітоноски, РПСки, зброси, все шьють. Покупаємо інструмент хлопцям. Раніше за 3 місяці збирали на 3 автівки, нині ж не вдається і на одну. Каже директор одного із благодійних фондів Пилип Ваганов. Розповідає, донати від людей впали у 5 разів у порівнянні з початком вторгнення. Люди втомилися, по-друге, просто закінчилися гроші. Третє, люди починають жити просто своїм життям, і поки до них щось там, ну, може неправильно так казати, щось поки до них не прилітає, вони не думають, що війна десь тут поруч. Насамперед, на зараз, коли ти хочеш отримати якийсь донат, вже не просто треба щось просити, треба щось давати. Задля цього почали влаштовувати благодійні аукціони 1,5 роки тому, каже Пилип Ваганов. На торги виставляють розписані снаряди, прапори та інші патріотичні подарунки, а інколи – побутову техніку. Деякі речі роблять самостійно, інші отримують від митців або містян. Я пам'ятаю, що аукціони десь рік тому могли збирати 35-40 тисяч, а зараз аукціони до 20, це навіть менше. Звісно, хотілося б, щоб люди донатили самі, але ми всі розуміємо, що на даний момент треба робити ще щось, наприклад, там, давати людям емоцію, для того, щоб вони хотіли цю емоцію придбати. Єлизавета Баздирєва, Данило Войтовський, Геннадій Корчененко, Суспільне новини, Запоріжжя.